Представник Міністерства юстиції Ірина Скалецька запевняла суд, що процедуру провели належним чином. Мовляв, Валентин Кухарик заяву на звільнення не відкликав. Відтак вважає, що все на законних підставах. Розумів наслідки написання документу, а також розумів правові наслідки його реалізації. Так, у разі, якщо в нього не буде на реалізацію такої заяви, а саме на звільнення відповідно частини 2 статті 86 за власним бажанням за домовленістю сторін, він міг подати заяву про відкликання. На судове засідання позивач Валентин Кухарик прийшов з конкретними доводами, адже впевнений, що звільнили його абсолютно незаконно. 26 лютого 2017 року, з незрозумілих мені причин, без мого волевиявлення мене було звільнено з займаної посади. Зазначаю, що жодної заяви в 2018 році про своє звільнення я не писав. Бажання звільнятися не мав. Я знаю, перепрошую, як пишете заяви на звільнення, які обов'язкові реквізити мають бути заяви. І повірте мені, якби я мав бажання звільнитися, я б написав би чітко заяву з датою поставленою, з якого числа її звільнити, і вчиняв би дії щодо передачі вірного мені майна як начальнику юстиції області. Я вважаю своїм відповідальним працівником. Попри довгі намагання представниці Міністерства юстиції довести свою позицію, суд, уважно дослідивши усі матеріали справи, вирішив наступне. Адміністративний позов задовольнити, визнати протиправним, скасувати наказ Міністерства юстиції України номер 797/К 23.02.2018 року про звільнення. Поновити Кухарика Валентина Івановича на посаді начальника Головного територіального управління юстиції у Волинській області з 26 лютого 2018 року. Справедливість таки є. Задоволений рішенням, каже позивач Валентин Кухарик. Чоловік стверджує, незаконному звільненню його з посади посприяло багато факторів. Окремі з них – з політичним підтекстом. Я впевнений був в своїй правоті. І дійсно, я, як ви були, слухали, таких заяв не писав і не мав бажання звільнитись. Що було проаналізовано судом і було доведено правомірність моїх позовних вимог. Це лише мої здогадки, але, можливо, тут є певні і політичні моменти. Збіг чи ні, та перед звільненням Валентина Кухарика в області відбувались цікаві події, які, так би мовити, суперечили баченням найвпливовішої партії в області та Луцькій міськраді. До прикладу, восени минулого року виконавча служба, підпорядкована управлінню юстиції, звернулась до Луцької міської ради, аби та виконала рішення суду про поновлення на посаді секретаря ради Юлії Вусенко. Іншою лінією конфлікту були заходи державних виконавців щодо рахунків ДКП «Луцьктепло» і примусового стягнення боргів комунального підприємства. Такі дії, звісно, не сподобались партії з символікою популярної спеції, адже вони суперечили їхній управлінській експансії в Луцьку. Відтоді начальник та управління юстиції Волині втрапив, як то кажуть, в політичну немилість. З великими інтервалами Валентину Кухарику почали закидати причетність то до захоплення майна окремим підприємством, то ще якісь гріхи. І після такої інформаційної підготовки, не без впливів з Волині, вже у лютому Валентина Кухарика попросили з посади. Сьогодні суд вивчив формальні обставини звільнення і поновив управлінця на посаді. Чи варто очікувати апеляційних процедур і нової хвилі політичних заяв і впливів, побачимо вже незабаром. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ.